14 військовослужбовців Закарпатського підрозділу Національної гвардії України нагородили відзнаками президента за оборону України. Захисники виконували бойові завдання на Донеччині, відбиваючи штурми російських агресорів і тримаючи позиції на найскладніших напрямках. Президентські відзнаки нацгвардійцям як символ визнання бойових заслуг та вдячності від народу України вручили в Закарпатській ОВА. Мій підрозділ виконував бойові завдання на двох напрямках – це Бахмутський та Покровський. Відзначились тим, що знищили ворога, активно вели оборону, не давали ворогу просунутися в глибину оборони сил оборони України. Особливості Бахмутського напрямку – це більш війна дронів, а також штурми малими групами. А Покровський напрямок – це масовані штурми, людські штурми. А також дуже багато артилерії. Раді, що нас нагородили за оборону України. Будемо далі служити. Також, як доведеться, прийде наказ, поїдемо далі воювати. Також посмертно орденом за мужність 3-го ступеня нагородили полеглого старшого солдата підрозділу Нацгвардії Азов Олександра Бреденка. Відзнаку вручили вдові загиблого захисника. Якщо ми не будемо пам'ятати героїзм наших військовослужбовців, особливо ті, які загинули, то тоді не буде майбутнього нашого покоління. Нами постійно здійснюється підтримка сімей загиблих. Є багато соціальних програм, які прийняті на рівні держави, на регіональних рівнях, для того, щоб підтримати сім'ї загиблих і дітей так само. Є відповідний контактний телефон і постійно влада, адміністрація, також військовослужбовці, командири військової частини над цим питанням працюють, щоб вони не були обділені в суспільстві і так далі. Вони саме цінне, що віддали, це своє життя. Відповідно, держава має адекватно на це реагувати і допомагати тим всім.